свідомості людей здавна будь-який період календарних або часових змін асоціюється з магічними перетвореннями. 12-та година, як в попелюшці, зміна сезону та найпопулярніший перехід від старого року в новий. Нові впечатлення, може, очікування чогось нового. Як зустрінеш, так і проведеш. Сюрпризи, чудо, удивлення. Если мы не будем ожидать чуда, если мы перестанем мечтать, ну, мы погрязнем, мы перестанем развиваться. И все эти ожидания как бы под Новый год аккумулируются, легализуются, и мы начинаем в это верить, и в этом смысле это позитивчик. І саме у передноворічний період можна скористатися потужною колективною енергією очікування дива. Вона допомагає досягти змін. Все плохо негативно ставити в старому году, а в новому году вийти з позитивом, от петуха. Але є і зворотній бік цього явища. Новорічна феєрія закінчується, і на нас чатує так звана постсвяткова депресія. Мы обнаруживаем, что нам надо вернуться на свою привычную работу, что наши отношения идут, как шли по-старому, что елку вынесли, и антураж в квартире остался тот же, который был. То есть, одним словом, что никаких перемен не произошло, а так хотелось. И мы поринаем у розпач. Наши сподівання на щось нове знову не здійснились. Які ж засоби уникнути негативних емоцій? По-перше, спробуйте ставитись до новорічного ажіотажу більш-менш буденно. Если снизить уровень ожиданий, то разочарование тоже не наступит. Или вариант второй. Осознавать, что для того, чтобы жизнь изменилась, нужно что-то немножко большее, чтобы, чем поднять бокал шампанским. Что-то немножко большее, чем пожелать друг другу нового счастья. И что-то немножко большее, чем потратить много усилий на организацию праздника. От того, что человек тратит много усилий на организацию праздника, организуется только праздник, а не перемены в жизни. Для цього треба зрозуміти, чого саме вам не вистачає, а що навпаки зайве. Як це зробити? Зараз існує багато методик, які допомагають усвідомити свої бажання, на кшталт як у лажів, або просто прислухайтесь до себе. Посвятіть день осмыслению, не обязательно новогоднюю ночь, так символически. Ее обычно есть как провести другим способом. Чтобы это было осмысление прошлого года и принятие конкретных очень решений. Таким чином ви звільняєте власні ресурси – час, сили, гроші на те, що вам дійсно потрібно, наприклад. Конкретно в эту среду, этим вечером, я не пошла, как обычно, общаться вот с этим человеком, а приняла, что это общение не нужно нам обоим, и мы откровенно скучаем. А пошла я вместо этого, да хоть кино посмотреть. Но это было что-то, что мне хотелось. Или в какое-то другое место, или чем-то занялась, или чему-то начала учиться. Також важливо зустрічати Новий рік в доброму гуморі та сповненими сил. Але, на жаль, організація свята залишає нас виснаженими. Це подарки, це розходи, це затрати, це робота, труд. Ось треба столи накрити, треба скупитися, треба все принести. Встигнути завершити всі справи, щоб добре відсвяткувати Новий рік. Эксперт пропонує скасувати стандартну програму святкування. Подумайте, что вы можете убрать из этого дела. Или облегчить, сделать другим способом. Там не сама буду готовить, а доверю это ресторану. Или, окей, не буду в этот раз выбирать новое платье, старое тоже пойдет. Как снизить предновогоднюю нагрузку? И, может быть, какие-то вещи, вот еще не совсем предновогодние дни, может быть, подарки можно закупить там уже сейчас. А неділю перед Новим годом оставити на другі діла. Не зайвим буде і прописати ваші плани на папері, так ви не будете відволікатись та втрачати час. Отже, ми бажаємо, щоб підготовка до улюбленого свята була приємною, а новорічна казка наблизила вас до справжніх змін. Якщо людина буде настраювати себе, що буде все добре, і старатися робити, щоб все було добре, так воно і буде добре.